ранок. Просимо. Заходьте в бус, я Хмельничанин Олександр Дармороз, який отримав поранення під час виконання бойового завдання в зоні АТО, сідає в соціальне таксі та їде на реабілітацію до одного з лікувальних закладів громади. Дорогою розповідає, як часто користується транспортом. Дуже часто треба кудись їхати. В суспільстві існує така думка, що от якщо людина з інвалідністю, в неї все склалося, в неї все добре, вона там сидить вдома, в неї пенсія, куди там ще тобі треба їхати, що тобі взагалі треба, якщо ти там не бачиш чи не можеш ходити. І це я не з чуток розказую, це мої там знайомі мені це прямо в очі казали. Ми ті самі люди, у нас ті самі потреби, у нас просто з обмеженими можливостями. Поряд з Олександром Дармороссом його дружина Олеся розповіла, завжди намагається супроводжувати чоловіка в справах. У нагоді стає, каже, соціальне таксі. Це нам підходить і це насправді дуже допомагає, тому що так, існує такий стереотип, що людина з інвалідністю чомусь має сидіти вдома, їй нічого не потрібно, нікуди не потрібно, якщо щось, то хтось може зробити це за неї. Ну, насправді це не так. Це просто супер, що є соціальне таксі і хотілося б, щоб дійсно в них збільшився парк і була можливість більшу кількість людей, більшу кількість категорій людей возити. 2 роки працює за кермом соціального таксі водій з 40-річним досвідом Михайло Гордійчук. У нас робота пов'язана з таким, знаєте, служінням, бо ті люди, яких ми перевозимо, зазвичай вони потребують не тільки, щоб перевезти їх з одного місця в інше, а потребують якоїсь поради. Кожна людина хоче розказати про свою проблему. Тому така, знаєте, і хочеться дати якусь пораду, хочеться людину заспокоїти. Проєкт «Соціальне таксі» в Хмельницькій тергромаді діє в межах соцзамовлення за фінансової підтримки міської ради. Виконувачем його є благодійний фонд «Карітас», розповіла менеджерка проєкту Наталія Соколовська. «Соціальне таксі діє з 2016 року. На даний момент ми можемо перевозити осіб з інвалідністю першої групи, незалежно від виду захворювання, так? І осіб з інвалідністю інших груп, де в програмі реабілітації вказано, що людина пересувається на візку. За словами Наталії Соколовської, соціальне таксі працює і для дітей з інвалідністю, незалежно від виду захворювання. Його функції, говорить менеджерка проєкту, виконує 4 автомобілі, кожен з яких у день отримує 10 замовлень, приймають їх за 2-3 дні до поїздки. Кожна людина, яка перебуває в нашому реєстрі, отримала рішення, може в місяць здійснювати 16 поїздок. Особи, які проходять лікування гемодіалізом, можуть користуватися соціальним таксі 24 рази на місяць. Можна їздити в медичні установи, в державні установи, банки, управління праці, пенсійний фонд. Аби скористатися послугою соціального таксі в Хмельницькій тергромаді, говорить головна спеціалістка управління праці та соціального захисту населення Людмила Марченкова, треба звернутися з документами до однієї з громадських приймалень обласного центру. У нас є 3 приймальні, це на Інститутській 18, Перемоги 10Б і Шевченка 99. Приносите документи, заповнюєте заяву. Якщо людина не може заповнити заяву, наш спеціаліст допомагає їй. Здає документи і управління праці видає рішення про дозвіл надання такої соціальної послуги. Нині послугами соцтаксі в Хмельницькій тергромаді, за словами менеджерки проєкту Наталії Соколовської, користуються 273 жителі громади, понад 30 з яких – внутрішньопереміщені особи. Ярослава Антошевська, Світлана Крентовська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.